У заручниках надзвичайної ситуації опинились мешканці цілих районів міста. То, що сьогодні подала теплосеть, Саксанський район, це практично 8-13% всього ж. Все остальное не запущено. У нас мерзнут діти, у нас мерзнут старики. Для населення, для тих бабушек, які сьогодні кутаються, одягаються во всі свої курточки і сидять вдома одеті, реально одеті в кілька речей. Тобто це духові печі, це всевозможні низькопробні обогріватели і так далі. Тобто ми з вами практично заложники тої ситуації, це кожен дом, це пороховая бочка. Це може привести ще таким колосальним наслідком, як пожари. Без тепла у Кривому Розі залишилися понад 2000 житлових будинків. У складній ситуації і дитячі заклади. Якщо в школах у нас є можливість скоротити немного уроки, відпустити діток, намагаємося немножко підтаплювати дитячі сади альтернативними істочниками, це електричество. І середня температура на северній стороні навіть до 10 опускається, плюс 10 в групах дитячих. На южній стороні плюс 16 – це максимум. Без тепла 22 лікарні, 30 об'єктів соцкультпобуту, військова частина 3011. Усі абоненти Криворіжтеплоцентралі. Задолженість міського бюджету по відношенню до теплогенеруючим підприємствам – ні. Проблема в чому? На сьогоднішній день в операційних, якщо ще так продержимося ми неділю, операції буде робити не можна. Тобто це дійсно надзвичайна ситуація. У зв'язку із ситуацією, що склалася через бездіяльність держпідприємства «Теплоцентраль», на роботу якого місто не має впливу, 10 листопада відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У її складі представники мерії, екстрених служб, народні депутати. Замітьте, з 5 сентября до 1 ноября не зроблено нічого для того, щоб «Теплоцентраль» була запущена. Нічого. Тобто, об'яснення непонятне. Друг на друга государственне предприятие свалюють вверху один на другого, а в кінечному итоге свалюють все в город, що, мол, виноваты только ми. В якому об'ємі государственный бюджет має долг перед государственним предприятием «Теплоцентраль»? Ты думаешь, на данный момент это 120 миллионов гривен. То есть практически это половина той задолженности, которую требует НАК «Нефтегаз» погасить в полном объеме. А сколько разница в тарифах? 61 миллион. 61. Кроме того, что я говорю. По сути дела, больше половины долга, который имеет сегодня государственное предприятие «Теплоцентраль» перед государственным предприятием НАК «Нефтегаз» Украины, составляет больше 200 миллионов гривен задолженности государственного бюджета. На засіданні звітували, жоден з об'єктів комунальної власності міста не має заборгованості перед підприємством «Криворіжтеплоцентраль», в тому числі і серед закладів соціальної сфери. Боргує населення. Та в перспективі ситуація ще складніша. Зі 150 тисяч сімей, що торік отримували субсидію, лише третина цього року має право на державну допомогу. Якщо слухати бред міністра соціальної політики господина Реви, в отношении того, что это погашение старых периодов. Мы с вами прекрасно понимаем, что никаких старых долгов нет. А есть текущая ситуация, где просто население пытается лишить возможности получать субсидию. И все больше и больше в программный комплекс социальной службы добавляется требований, которые полностью лишают людей возможности получать льготы и субсидии, которые им положено по закону. Тим часом температура повітря дедалі знижується. Якщо не запустити котельні держпідприємства «Криворіжтеплоцентраль», місто чекає техногенна катастрофа. За останні сутки середньосуточна температура 3 градуси, середньосуточна по Кривому Розі. Ще 2-3 дні гаряча вода заходить в трубу температурою 0 градусів. Це температурні удари такі, що ми діаметри таких сітей, а труб фактично не те, що в Кривому Розі, в Україні такого діаметру труб, які сьогодні вложені, їх немає. Алчевск будет где-то в стороне. Вот. Восстановить его, реанимировать, реабилитировать – это кроме наличия или даже отсутствия ресурсов у теплоцентрали и отсутствия, как фонд госимущества сказал. Мы не распорядник бюджетных коштей, у нас денег нет, мы только всего лишь проводим процедуры приватизации. Мы понимаем, что денег не будет. Рішення міської комісії таке. Підприємство «Криворіжгаз» має поновити подачу газу на котельні теплоцентралі, а державне підприємство – негайно запустити тепло. Іван Проводов, Людмила Васюта, Микита Шевченко. Цей день.